Добрий день! Знову з вами лікар Ілліщук. Ми продовжимо частково попередню тему, де ми обговорювали надання швидкої невідкладної допомоги при певних станах. Сьогодні ми проговоримо про таку неприємну річ в жінках, як клімакс. Він буває ранній, буває пізній, буває дуже інтенсивний, буває помірний. Все залежить від гормонального балансу, від конституції людини, від характеру і від супутніх інших захворювань, можна сказати так. Як правило, жінки в помірних таких станах з клімаксом на що скажеться? Припливи, жар, емоційний дисбаланс. То хочеться плакати, то сміятись, щось дратує, тобто такі бурні емоційні реакції. Вони частково можуть супроводжуватися і трошки підняттям тиском, серцебиття. Це ми виділимо потім окрему тему, тиск при клімаксі. І, як правило, звертаються такі жінки до гінекологів, вони назначають лікування, часом дає добрий результат, часом помірний, часом не дає такого результату, тому що всі наші медичні препарати розраховані на середньостатистичну людину. А середньостатистичних людей в світі тільки 80%. Решта 20% вони виходять за межі середньої медичної статистики. Отже, ми розберемо ті випадки, коли пацієнтка виходить за межі середньої статистики, і ті препарати, що назначають гінекологи, не дають того результату, що ми хотіли. Значить, всі гормони, що виробляються в нас в організмі, контролюються і запускаються ведучими гормонами, які виробляє головний мозок. Я вже якось говорив в попередніх заняттях, що ще Гіппократ вважав, що головний мозок – це гігантська ендокринна загроза. І він був правий. Так от, оскільки функція нижнього відділу жінок, там, де знаходяться яєчники, матка, вже починає, як ми кажемо, проходити інволюційні зміни, і там воно так не працює, як треба, мозок продовжує виробляти гормони. Вони, не маючи точки прикладання, починають визивати неприємні відчуття. Так от, розберемо. Значить, оскільки, знову ж, голова – ведучий симптом, ми повинні вплинути в першу чергу на голову. Як я вже говорив в попередніх заняттях про емоції, ми можемо вплинути, зменшити емоційну реакцію на цю проблему. Знаємо, що от є голова, потилична ділянка. Це темпоральний відділ, у нас зверху тут, там де покришка голови, як я вже розказував, починається гладити до себе. 2-3 хвилини. Як правило, емоційне напруження зменшується. Краще, коли хтось із боку, бо вплив іншої людини більш інтенсивний, ніж самі на себе. Але все одно, якщо ви 2-3 хвилини отак гладите, ви відчуєте, що це напруження емоційне буде меншити. Знову ж, серцебиття може бути в той час. Порахували пульс швидко б'ється. Значить, нам одного цього заспокоєння буває недостатньо. Що ми знову робимо? Знову не забуваємо, де в нас знаходиться сердечко. Я покажу і на лівій, але знову, оскільки це до жінок стосується, значить на правій руці. Десь приблизно чуть-чуть нижче центру буде серце, як ми кажемо. Хоча це голограма. І оцю зону розмасажовується. Отримуючи інформацію додатково, серцево-судинна система починає реагувати більш адекватно, більш правильно на ту проблему, яка виникає внаслідок цього гормонального кризу. Далі. Я вже прийду на праву руку, раз це жіноча рука, буде простіше. В нас в організмі, як я вже говорив, існують інформаційні потоки. І вони мають певний напрямок. Виключно розберемо зараз, що стосується тих гормональних кризів жіночих. Вказівний палець правої руки. Тут інформація бурно йде від основи пальця до кінчика. Інтенсивно йде інформація. І якщо в жінки такий криз, серцебиття, скачок тиску, проплив жару, його можна притормозити. Я потім більш детально, вже як підемо на вищий рівень, буду розказувати, що буде стосуватися медичних працівників. Але оця зона від оцієї складочки до цієї складочки ми можемо вплинути. Що ви можете зробити?
Якщо у вас є квітка ашпарагус, берете тоненький листочок, кладете от сюди на пальчик, гострячком до вас, тупим кінцем сюди. Або, раз ви вже маєте ті кризи, піти і десь зламати гілячечку, де ростуть оці ялинки такі, як ми кажемо, голубі. В них короткі є колючечки, не дуже довгі. Та й звичайні ялинки теж можуть бути. Опять же, кладете оцю колючечку гострячком до вас, тупим кінцем вниз. І легенько чимось її зафіксувати, вузенькими полосочками чи скотчу, чи лейкопластиру. Як правило, той потік енергії, що йде, зустрічає опір в цій колючечці. І криз робиться менше. Це не значить, що ви вирішили проблему. Все одно треба звертатися до лікаря, до гінеколога. Але ви можете собі допомогти. Якщо у вас немає таких колючечок, як я говорив на попередніх заняттях, яблучка з'їли, зернятка витягнули, поклали на папірчик, підсохли. І гарні зерняточка ви маєте в коробочці. Тоді, для того, щоб притормозити потік енергії, одне зернятко кладете воно сюди на цю складочку, друге на оцю складочку. Тупими кінцями до вас. Як я говорив, зернятко має росткову зону, і коли потік інформації буде йти, воно буде між ними, між двома зернятками виникне певний зв'язок. І оця інформація буде, що йде, вона буде отримувати опір. Цей опір, ця проблема буде йти по певних інформаційних каналах в головний мозок, і відповідно викид оцього гормону, що вас провокує, буде менше. І вам вже буде легше. Отак ви будете потрошки впливати на клімактеричні, як кажуть, проблеми. Крім того, під час клімаксу, вони, як я говорив, можуть спровокувати інші проблеми, які у вас вже жевріли, вам не дуже, як кажуть, допікали, і ви можете визначитись. Буває спазми в животі. Знову ж, я вже буду знову на лівій руці показувати. От у нас діафрагма, шлунок, 12-пала кишка, пішлункова. В цій зоні приблизно, я так поставлю, так мені зручніше, проуктується. От коли у вас криз, і у вас більш-менш тиск нормальний, пульс, обличчя починіло, і болі у вас в животі, як ми кажемо, епігастрії, це вище пупка, ближче до діафрагми, тоді знову ж берете щуп і знаходите болючі місця. Може бути тут, може бути нижче, отак по лінії. Це так звані базисні точки. Сюди стікається інформація від верхніх відділів травної системи. Знову нагадую, ви знову можете поставити, тут як поставити зернятка не принципово. Вони просто будуть тягнути звідти надлишок і масажувати. Таким чином ви зменшите спазм в животі, в верхній ділянці. Якщо все пройшло, добре. Якщо ще тут пройшло, скажімо, болі в епігастрі у вас пройшли, починається внизу живота, знову ж ви починаєте шукати болючі місця. Я вам нагадую, товстий кишечник іде отак буквою П, тонкий кишечник крутиться отут навколо пупка, а тут нижній поверх, все, що в нас гінекологічно є. Знову ж взяли, помацали, де є болючі місця. Тут. Найбільш вірогідно, що це буде в цій зоні, найчастіше отут, зліва буває. Чому тут? Тому що тут іде сигмовидна кишка, вона потім ниряє під матку і виходить ззаді в нас, людини на спині, пряма кишка. І часто проблеми, які провокуються гінекологічними справами, можуть визивати болі в цій зоні, там, де сигмовидна кишка. І, відповідно, ви собі помогли, помасажували, приліпили зернятка, помасажували, больовий синдром знявся, ви встали і пішли до гінеколога. Тільки ймовірно, що треба зробити УЗД, обстеження матки, яєчників, придатків, і визначити, чи у вас там немає кісти, ще якихось інших, фіброми матки, бо клімакс, може провокувати інші проблеми. Отаким чином ви собі трошки допомагаєте. Значить, ще один варіант для зняття отаких станів. Значить, як я вам показував, тут в нас іде інформація, яка стосується головного мозку і всієї ендокринної системи.
І я, як європейський все-таки доктор, розумію, що впливаючи на ендокринну систему головного мозку, ми впливаємо на всі ці проблеми. Може бути такий варіант, що ви собі отут помогли. Ну, покращило. Проходить день, другий, третій, і у вас появляється менструація, яка ніби, вже ніби не повинна бути, вона у вас є. Якщо вона проходить гладко, добре. Але якщо вона дуже бурно і тече, і вам треба ще встигнути записатися, попасти до гінеколога, ви перевертаєте отак пальчик цим боком. І опять же тут дві складочки, тут і тут. Тут інформація йде від кінчика пальця туди до вас. Отак. Що ви можете зробити? От на цій складочці, на цій і на цій, поставити зернятка тупими кінцями, значить, проти току інформації. Раз інформація звідси сюди, а вам треба її притормозити, значить, одне зернятко тупим кінцем ставити тут, друге тут. Якщо, знову ж, є та колючечка від ялиночки, так же само. Тоді гострий кінець ставиться сюди, тупий сюди. Зафіксували, воно вже дасть позитивний вплив на, скажімо так, на цей надлишковий витік крові. І ви встигаєте самі зайти, не визиваючи швидкої допомоги, до гінеколога. Якщо вам це помогло, і ви заспокоїлися, це не значить, що ви сидите вдома і нічого не робите. Будь ласка, встали, йдете до спеціаліста. От. Чи до сімейного доктора, який вас направить до гінеколога, чи просто до гінеколога, ви повинні звернутися. Значить, ще одна річ. Ви можете, нігті, якщо ви помічали, вони прозорі. Прозорі нігті. Через них йде потік світла. Світло, нагадаю вам, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Кольори. І часто приходять жінки, і в них на нігтях різний колір. Якщо це вони слідують тільки моді, це одне діло. Часто на ніготь наноситься той колір, який людина підсвідомо вибирає. Якщо жінка нанесла чорний, темно-синій, темно-фіолетовий колір на нігті, вона підсвідомо вибрала, що? Притормозити бурні процеси в головному мозку. Це стосується і юних дам, які теж часом приходять, яких все нормально з менструальним циклом, але вони приходять з темними нігтями. Якщо їх розпитати, що вони не змапували від сусідки, а це їх внутрішня потреба, значить в них досить бурно йде емоційний процес в головному мозку. Це теж треба враховувати. Якщо ви нанесли безколірний лак, це нормально, проходить весь спектр світла і вплив йде нормальний, позитивний. Якщо ви наносите червоний, рожевий, значить вам бракує тепла, можна сказати, уваги, все, що пов'язано з позитивними емоціями. Значить, це правильно, ви собі стимулюєте, тому що, міняючи колір, ви міняєте довжину хвилі. Червоний, оранжевий, жовтий – це стимулюючі. Зелений теж трошки може стимулювати деякі речі, а його рідко вибирають. Темні кольори вони гасять. Що значить темний колір? Це не чорний колір, це просто відсутність, тому що всі хвилі електромагнітних світла, вони поглинаються. Іде поглинання. І через то маємо темний колір. Я ще нагадаю, що світло є силові довжина хвиль, але є ще ультрафіолетовий, який ми не бачимо, і інфрачервоний, який ми не бачимо. Але вони існують. І тому бажано це враховувати, якщо ви такий маєте стан пригнічений, руки до тепла. Іде інфрачервоне опромінювання і маєте позитивний ефект. Якщо у вас високий тиск і у вас жар, колотить, звичайно, так робити не бажано. На цьому ми закінчимо цю тему. До побачення. Підписуйтесь на наш канал. Якщо хочете, посилайте лайки.